Сьогодні компанія «ЗЕВС Кераміка» – яскравий приклад успішної реалізації інвестиційного проєкту з організації виробництва керамічної плитки в Україні. А для Слов'янська – важлива частина доходів у бюджет та допомога у соціальній сфері. Проєкт італійський, на сьогоднішній день реалізовано 3 етапи проєкту. Ну і в перспективі є ще, звісно, кілька етапів, які дозволять це підприємство вивести на ще більш високий рівень. 50% продукції цієї компанії йде на експорт. Гості з громадської ініціативи «Наш регіон» на власні очі спостерігали процес вироблення керамограніту. Питання працівників ЗЕВС «Кераміки» стосувалися інфраструктури міста, знищення амброзії та загальних проблем Слов'янська. Така програма боротьби з цією гадістю, яка, в общем-то, саме, ну, ми та взрослі люди, боліють діти, які з особливим імунітетом, це наше майбутнє. От як ви бачите цю боротьбу? Це не боротьба Слов'янська, це взагалі як би общегосударственна програма.